У Дніпрі фінішував всеукраїнський турнір з бадмінтону. Традиційні змагання були присвячені пам'яті видатних майстрів гри у волан Костянтину Вавілову і Анатолію Гайдуку. Цікаво, що цьогоріч поряд з професіоналами на першості дебютували аматори і ветерани бадмінтону. Меморіал Гайдука і Вавілова завжди збирає еліту вітчизняного бадмінтону. Не став винятком і цьогорічний турнір, на який приїхали збірники України. Серед них Марія Улітіна, Кирило Леонов і Наталія Войцех. Для спортсменів даний старт – контрольний перед міжнародними змаганнями. Контрольний старт. Ребята через неділю їдуть на міжнародний турнір в Італію. Зараз провели старт. Потренируються неділю, поработають над ошибками і поїдуть на останній в цьому році турнір міжнародний. Цікавим нововведенням турніру стали змагання серед ветеранів і аматорів. Вони проходили паралельно з поєдинками професіоналів. Мета такого експерименту – популяризувати бадмінтон. Однак найбільша увага була прикута до лідерів українського рейтингу бадмінтоністів. Саме вони очікувано дісталися фіналів в усіх категоріях змагань. Одиночний жіночий фінал звів на корті вихованок Дніпровської школи бадмінтону Марію Улітіну і Наталію Войцех. Остання одержала перемогу за підсумком трьох зіграних сетів. Проти своїх завжди тяжело грати. Ми тренуємося вместе, постійно вместе. Це якби більше навіть психологічне давлення, ніж коли з іногородніми. Зато в рідних стінах, як говориться, стіни завжди допомагають. Тріумфаторами інших категорій стали Кирило Леонов, чоловіча одиночка, перше місце за Валерієм Матращенковим і Єлизаветою Жаркою. Перемога в жіночій парній категорії дісталася Войцех і Жаркій, а ось серед чоловічих пар найсильнішими виявилися Матращенков і Артем Почтарьов.